Галицький камерний оркестр дарує тернополянам кращі зразки світової музики вже більше 20 років. Оркестр був і залишається візитівкою Тернопільщини. Загалом від заснування Галицький муніципальний камерний оркестр дав більше 1000 концертів у Тернополі та області, гастролював Україною та зарубіжжям, грав для офіційних делегацій Японії, Китаю, Німеччини, Польщі, Бельгії, Сполучених Штатів Америки та Аргентини, що перебували в Україні. Оркестр, попри десятилітню свою історію, не втомлює дивувати глядачів новими програмами. Заслугою колективу є відновлення музичних програм Вівальді, Генделя, Моцарта, української камерної музики. Незмінним керівником оркестру залишається Василь Фаленчак. Свій колектив художній керівник називає невтомними бджілками. Попри невисоку зарплатню, ці люди не втомлюються дарувати прекрасне. Ця праця досить невдячна, тому що, щоб працювати в колективі, це так само, як лікарі, треба затратити не менше 15 років, а оцінюється в нашій державі це на рівні прибиральниці. Тому робота не дуже вдячна ця в нашій країні, хоча дуже потрібна. Оркестр не лише дарує глядачам кращі зразки класичної музики, а й готує тернополянам подарунки. Вже на завершенні підготовка нової програми джазової камерної музики. Сьогодні Галицький оркестр має чимало шанувальників, і їх кількість із кожним виступом лише зростає. В наш час, де вже все практично досягли, всі, хто хотів стати, стали мільярдерами, хто хотів – мільйонерами. Всі все мають, а щастя немає. І вся, думаю, проблема в тому, що дуже низький духовний стан в людини. Загублені цінності, є матеріальне, відсутнє духовне. Так от ми стараємось з тими людьми невеличким складом відтворювати оцей дух і вернути цінності людям, які по праву їм належать.